Богданом Микитом у першому сезоні серіалу «Школа» стосунки романтичні між вашими персонажами не склалися, так би мовити. Зараз всі думають про те, що, ну, можливо, у наступному сезоні. А які насправді стосунки у житті? Ми не пара, але ми дуже хороші друзі, спілкуємося, допомагаємо один одному під час зйомок і взагалі. У кожного є свої стосунки поза межами кадру. І зовні ми, звичайно, схожі. Кажуть, хтось каже, що ми брат з сестрою, хтось каже, що ми пара давно. Ну, нехай думають, що хочуть. Ви взагалі пам'ятаєте, як проходили ваші канікули? В селі, з бабусею, з полями, лугами, озерами, рибалками, деревами, і гаями, і грибами, з усією цією природою чудовою. Але після села я завжди дуже полюбляв повернутися до міста, тому що тут у мене були велосипед, ролики, друзі, комп'ютерні приставки і інші розваги. По суті, Кать, вона те ж саме, я лише пасла корів, була черга, і таке було в моєму дитинстві. Потім обов'язково у нас було море, раз на рік ми виїжджали на море, на татусевому жигулях, так жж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 
моє дитинство відпочивав у таких таборах, і це було і на морі, і такий, знаєте, тур по Закарпаттю в декілька міст. Чи не траплялося вам брати участь у конкурсах краси у таборах? Не було такого, не пам'ятаю. І я відкрию секрет, що було досить багато часу, коли мене ніхто не вважав якимось там красивим чи там краще за когось. Тобто це, мабуть, мені школа тільки дала такі привілеї. Хлопчик виріс. Можливо, були якісь натяки. Можливо, з боку дітей, з боку дівчат до вас. Тому що дівчата зараз, ну, нахабніші, ніж були. Вони не зважають на віки. Дівчатам, як правило, доросліші чоловіки подобаються більше, ніж однолітки. Тільки чесно. Чесно, добре, чесно. Був один випадок, коли до нас підходили діти сфотографуватися і взяти автограф. І хтось мені поклав записочку з номером телефона і пропозицію зателефонувати. Не знаю для чого, але таке було. А з боку дівчат зі знімальної групи? Прямо натяків я не відчував. Просто симпатія якась, знаєте, таке добре ставлення.